За даними на сайті Мінагрополітики, щороку через порти Миколаївщини відвантажується 25% українського зерна, що йде на експорт. Виробничий аграрний потенціал нашої області і можливості для транспортування сільгоспродукції – одна зі справжніх причин спроб Російської Федерації захопити Миколаївську область. На Миколаївщині 1 700 000 гектарів ріллі – 5% всієї орної землі України, так вказано на сайті облдержадміністрації. Розведена переробка сільгоспродукції, молочне, борошномельне, круп'яне виробництво, овочеве та фруктове консервування, олійно-екстракційні заводи. За цими критеріями наша область переважає окуповану Херсонщину. Звідти ворог вивозить сировину, збіжжя та городину. Овочі і кавуни, вирощені херсонськими фермерами, відправляють до окупованого Криму і в Росію з двох причин. Як говорить голова профільної комісії Миколаївської облради, директорка сільгосппідприємства Надія Іванова, через бажання отримати щось безкоштовно або майже безкоштовно і брак такої продукції в наших агресивних сусідів. Якщо брати географію Росії, то в них постачання свого такої продукції не може вистачити, виходячи з кліматичних зон, де в них можна це вирощувати. І з того, що вони можуть виробляти, тут вони не експортоорієнтовані, на овочі імпортоорієнтовані. Ми це розуміємо. І другий фактор, про який ви згадали, що майже безкоштовно або безкоштовно отримувати, бо я багато знаю таких фактів, де просто вивозили. Надія Іванова каже, що завдяки розвиненій системі зрошення на Херсонщині вирощують більше, ніж у Миколаївській області, овочів та баштанних культур. Ця продукція і стає об'єктом інтересів агресорів. Далеко можна не ходити. Це інститут зрошувального землеробства Херсон, Надніпрянське, мабуть, з перших днів все, що було в них на складах. Це були і томати, це були і зернові, це був насіневий матеріал різних культур, і картоплі і різних. І в перші ж дні окупації розграбили все, винесли все. Що не винесли, не вивезли, все розтрощили. Тобто я вже мовчу про невеликих фермерів, з якими я спілкуюсь. У тих техніку забрали, у тих іще щось, у тих зі складу забрали. Щороку навесні зернові активно експортуються. У цей період ціни на світовому ринку вже визначені, а для весняно-польових робіт аграріям потрібні обігові кошти. Наразі в українських портах і терміналах заблоковано 22 мільйони тонн збіжжя. Про це сказав 4 липня президент України Володимир Зеленський. Сьогодні єдиною можливістю для експорту зернових з України водним шляхом є невеликий дунайський порт Рені на Одещині. Але він не зрівняється з жодним морським портом. Я знаю, що сьогодні навіть на катері на рейді стоїть 14 судів завантажених. І вони мали піти ще в лютому місяці. І досі зависли, досі стоять. Я десь прочитала, що має з Одеси вийти на наступному тижні експериментальне судно, яке буде йти у вигляді експерименту на Турцію, перше судно на наступному тижні. Дуже чекаю, як це вийде. У тому, що Миколаївщина не скорилася ворогам і продовжує їх тіснити, вагома заслуга і аграрії в області, які ні за що не пішли б на співпрацю з загарбниками. Надія Іванова переконана, що колаборантів серед них немає. На сьогодні навіть багато тих, хто аграрії-депутати, да, і ОПБлок, сьогодні вони єдиним фронтом. Сьогодні вони допомагають і ЗСУ, і гуманітарному фронту. І сьогодні, як ніколи, багато голів, не всі, я громадянських не знаю, але якщо в сенсі аграріїв, аграрії, як ніхто, вони люди від землі, вони завжди були людьми від землі. І, як на мене, вони найпатріотичніші. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.